Сьогодні в програмі безвідходне виробництво. Як працює деревообробне підприємство у селі Тартак? Отримати паспорт стане простіше. У ЦНАПах більше робочих станцій. Нагороди для дітей. Обдарованих оцінили. Підсумовуємо п'ятницю. Мої вітання. Безвідходне виробництво. На Львівщині у селі Тартак, що у Кам'янка-Бузькому районі, вже більше 5 років працює деревообробне підприємство, яке використовує 100% своєї сировини. Основні ставки роблять на дошки та дерев'яні піддони, а тирсові залишки переробляють на брикети для твердопаливних кутлів та деревне вугілля, яке користується попитом за кордоном. Сотні кубів лісу та тони дерев'яного матеріалу на експорт. Піддони, дошки та паливні брикети – усе це готова продукція після тривалого процесу. Однак керівник одного з цехів Ігор твердить, що святиня підприємства – це місце, де розпускають величезний кругляк на бруси. Тут нарізається заготовка на продукцію. Це є нарізається полубрус і піддон збивається вже з готової дошки. А це основний етап, тому що йде заготовка бруса, полубрус перерізається в дошку і тоді вже готова продукція тут. Далі дерево, яке вже не відносять до першого та другого сорту, розпускають на дрова. Згодом на тирсу і з цього вже випалюють брикети, розповідають фахівці. Є спеціальна машина, яка пресує тирсу, робимо такий от брикет. З того брикету цей брикет запихається в нас є такі камери, пічки, де проходить процес сушіння 6 годин. І процес 12 годин, може чуть менше піролізу, де виділяється газ, де він перегорає в закритому приміщенні без доступу повітря. Потім воно витягується, ще 10 годин воно остиває, і тоді вже той продукт готовий для відправлення в Європу. Загалом на підприємстві працюють у кількох напрямах. Наразі тут працевлаштовані більше сотні місцевих мешканців, а усю продукцію експортують у країни ЄС. Конкретно ми співпрацюємо це з німцями, ну також є чехи, словаки, французи, бельгійці, голландці. Всі країни, напевно, Євросоюзу в нас є повністю, ну але саме основний партнер – це в нас є німецька фірма. За словами обласних чиновників, Львівщина починає набирати обертів у сфері деревообробного підприємства. Здебільшого це малий та середній бізнес. Ну а це додаткові кошти у місцеві бюджети. Кожний 10-й долар експортний – це є забезпечений підприємцями, які займаються деревообробкою і також виробництвом меблів. І, власне, це підприємство, на якому ми зараз перебуваємо, тільки за останні 16-й, початок 17-го року, тут було додатково створено 50 робочих місць, інвестовано, власне, кошти в обладнання, яке займається деревообробкою. Найближчим часом ще близько 1 мільйон євро буде інвестовано, і ще на 40 чоловік буде збільшено кількість робочих місць. Наразі у компанії міркують на збільшення масштабів і виробництва, і продукції. Для цього в українську компанію іноземні підприємці інвестували понад 500 тисяч євро. Віталій Гамадин, Андрій Сладков. Новини. Європейський гуртожиток для курсантів. У Великих Мостах курсанти заселилися у новеньку будівлю. Реконструкція казарми розпочалася на початку 2016 року. Тут, розповідають, доклали чимало зусиль, аби все зробити швидко та якісно. Відтепер 150 курсантів поселяться у новенькі кімнати, де є все необхідне. Ліжко з ортопедичним матрацом, санвузол та шафи для особистих речей. Також у будівлі облаштували відпочинкову зону, комп'ютерну кімнату та кухню. Всього ремонтні роботи вартували більше 5,5 мільйонів гривень. На цьому пообіцяли не завершувати і вже за рік відкрити ще одну європейську казарму. Безумовно, ця кількість місць, які на сьогоднішній день ми відкриваємо гуртожиток 150, нас не для клінічного центру це є замала кількість. І на бюджет вже в проєкті на 2018 рік закладена також казарма на підреконструкцію номер 1, також такий же аналогічний гуртожиток, як і цей, де буде складати приблизно до 100 ліжкомісць. У Львові побільшало місць, де видають паспорти, адже така послуга є найзатребуванішою у міських центрах надання адмінпослуг. Відтепер у кожному ЦНАПі функціонуватимуть 2 робочі станції з оформлення документів, а не одна, як це було раніше. Оформлювати закордонні паспорти до ЦНАПу, що на вулиці Левицького, сьогодні з самого ранку прийшла уся сім'я Чаклош. Ми сьогодні встали взагалі, якщо чесно, в 5 ранку прийшли і ми зайшли першими. І от ми до сих пір просто так вдалося зареєструватися. Є ще, крім того, черга інтернет, онлайн-черга.
І через це ми все одно не перші. Після батька біометричні дані беруть у 12-річного Маркіяна. Аби виготовити закордонний паспорт, дитині потрібні такі документи. Свідоцтво про народження потрібно, копії паспортів батьків двох, заява згоди одного з батьків, бажано, з ким зареєстрована дитина. І квитанція про оплату державного мита. Там, якщо звичайний термін, там 557 гривень, якщо пришвидшений, це 810 гривень. Від 12 років підпис і відбитки пальців вже беремо. До 12 років не потрібно, береться просто фотографія. Адміністратори ЦНАПів кажуть, у день обслуговують більше 30 людей. Станом на сьогодні у нас вже є дві станції. Одна вже робоча вже віддана з 5 січня, інша в найкоротші терміни вже буде введена в дію. Один адміністратор на одній робочій станції, це орієнтовно середня кількість 35 осіб в день. Аби зменшити черги, у кожному центрі надання адмінпослуг відтепер працюватимуть дві станції з оформлення та видачі паспортів. Закупили ще додаткових 6 робочих станцій. Станом на зараз вони встановлені, ведеться підключення щодо демографічного реєстру. Станом на цю хвилину офіс на проспекті Червоної Калини приймає вже за двома робочими станціями. Нагадаю, що оформити український чи закордонний паспорт можна в усіх ЦНАПах міста, окрім того, що на площі Ринок. Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини. Свято-Юрський комплекс відреставрують. На ремонтні роботи місто виділить 8 мільйонів. І вже за 3 роки обіцяють повністю відновити собор та прилеглі території. До його комплексу, крім власне собору, входять дзвіниця, митрополитчий палац, капітульні будинки, будинок стайні, дві брами та сади собору Святого Юра. Програма відновлення передбачає демонтаж трансформаторної підстанції та відселення мешканців історичного будинку, приміщення якого раніше належало церкві, а зараз тут живе 43 сім'ї. Чиновники обіцяють провести роз'яснювальні роботи і в разі згоди мешканців на виселення розпочати реставрацію. Аби придбати мешканцям нове житло, обіцяють виділити додаткові кошти. В будинку на площі Юра 5 є квартири, які потребують відселення. Це, скажімо так, доволі довгий процес, тому що квартири є приватизовані і в примусовому порядку ніхто цього робити не буде. Тобто це будуть проводитися розмови з людьми. Це процес, знову ж таки, складний. Про музичну премію та основне зі світу спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині новин. Не перемикайте. Медичних сестер привітали з професійним святом. На урочистості з'їхались медпрацівники із всієї Львівщини. День медсестри на державному рівні святкують 12 травня. Та святкування на рівні області дещо перенесли. Працівниць медичної сфери нагородили почесними грамотами. Окремо відзначили медсестер, які надавали допомогу пораненим бійцям в зоні АТО. Сфера охорони здоров'я реформується. Але як ми не реформували сферу охорони здоров'я, і сьогодні, і завтра, і в новій сфері реформовані, охорона здоров'я все одно буде медична сестра, яка повинна стояти біля ліжка пацієнта, яка повинна надавати цьому пацієнту допомогу. Диктант для незрячих у Львові – люди із порушеннями функцій зору. Писали диктант шрифтом Брайля. Учасники різного віку та професій, усіх їх мотивує прагнення вдосконалювати знання української мови. Як відбувається диктант і хто ж володіє українським правописом бездоганно, знає Марта Янко. Вчетверте у Львові відбуваються особливі змагання. Конкурс на краще написання диктанту шрифтом Брайля серед незрячих львів'ян. У бібліотеці зібралися як вчителі, так і учні. Все для того, щоб показати знання рідної мови. Пані Надія каже, більшість учасників вивчали історію на її уроках. Та сьогодні усі разом писатимуть диктант. Жінка розповідає, переживала і готувалась до цього. Так, переживала. Бо соромно якось перед учнями написати гірше, хоча я не філолог. Серед учасників конкурсу – студенти, домогосподарки, вчителі та співаки. Усіх об'єднує бажання розвиватися попри перешкоди. Хтось брав участь у подібних конкурсах раніше, а хтось прийшов вперше. Учасники кажуть, писати навчитись не важко, а от читання шрифтом Брайля дається не усім. Писати не важко, важче читати. Читати я так і не навчилася. Поза минулому році брала участь. І які були результати? А там якісь розкриті? Задовільні. Шкода тільки, що дошки не було такої, я свою подорожню мусив використовувати.
тому трохи часто перекладав. Ото було один клопіт, щоб рядок на рядок не наїхав. Найвідповідальнішу роботу доручили пані Олені. Вона багато років викладала українську мову для незрячих. Два роки тому жінка вийшла на пенсію та сьогодні читає диктант. У нас в організації філолога немає, щоб диктував, перевіряв. Я відчуваю відповідальність. Розрахований цей диктант на текст для 9 класу. Участь у конкурсі взяли лише 15 учасників, та охочих було значно більше. Організатори пояснюють, немає змоги зібрати велику кількість незрячих людей у одному місці. Для чого потрібні конкурси? Напевно, для того, щоб люди з інвалідністю, зазором, не відчували себе в якомусь закритті, щоб вони мали можливість вийти, щоб вони мали можливість інтегрувати в нормальне суспільство, здорове суспільство. Попри те, що хтось написав бездоганно, а хтось із помилками, усі конкурсанти отримали подарунки. А організатори обіцяють проводити такі конкурси щороку. Мартенко, Ірина Мельничук, Тарас Фомін. Новини. Живий ланцюг з вишитих рушників. З нагоди Всесвітнього дня вишиванки оригінальний флешмоб відбувся в Пустометах. Там місцева громада не тільки продемонструвала традиційне українське брання, а й похизувалась колоритними вишитими рушниками у живому ланцюгу. День вишиванки в Пустометах відзначили усім містом. Діти, молодь і старше покоління усі разом пліч-опліч взялися за руки, аби утворити живий ланцюг з вишитих рушників. Це просто дивовижно. Я не знав, що може бути аж стільки людей. Ця подія надзвичайна, тому що вона змінила сьогодні дуже багатьох людей. Подивіться, як вони всі посміхаються, які вони веселі, які вони всі щасливі. Серед різноманіття рушників, які городяни принесли для участі у флешмобі, є й вишиті майже століття тому. Цей рушник не є в мій, це нашої працівниці. Він вже передається в них з покоління в покоління. Тут чітко видно, що рушник 1935 року. Шили його, як мені повідомили, близько 4 місяців. Такий патріотичний флешмоб у День вишиванки в Пустометах відбувається вчетверте. Та цього разу його масштаби вразили навіть самих організаторів. Адже довжина живого ланцюга сягнула понад 500 метрів, розповідає голова району ради Галина Гичка. Люди принесли свої рушники як обереги свого життя, які йшли від діда з прадіда, передавалися. І сьогодні ми започаткували таку справу. Я надіюсь, що ми будемо мати продовження і наступні роки. Самі ж мешканці Пустомет зізнаються, такими акціями намагаються передати споконвічну традицію вишивати наступному поколінню українців. А щоб привернути увагу до давнього ремесла та його значення, вже наступного року спробують встановити національний рекорд із найдовшого живого ланцюга з вишитих рушників. Оцінили найобдарованіших. Юним талантам Львівщини вручили обласну дитячу музичну премію. Лауреатами стали учні дитячих мистецьких закладів, переможці обласних дитячих музичних конкурсів. Запровадили цю премію минулого року. Цьогоріч участь у проєкті взяло 76 мистецьких шкіл Львівщини. Основна умова конкурсу – виконання двох різних за характером творів. Найталановитіші дітки, які беруть участь в наших обласних конкурсах, звісно, отримують нагороди. Сьогодні ми маємо переможця «Мій один оркестр», ми маємо переможця тріо з Золочева, ми маємо кілька сольних виконавців. Було близько до 100 учасників. Конкурс розділявся, тому що є ще Дрогобицький кущ. І спочатку ми слухали у Львові, а потім ми слухали, їхали до Дрогобича і в Дрогобичі цей кущ слухали. Ми постаралися всіх гарних, цікавих дітей відзначити. Таким цей день побачили ми. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі. Тиждень підсумуємо, як завжди, завтра о 20:30 у протижні, а за мить не пропустіть новини спорту. Цінуйте людей, які завжди поруч, та бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі. Час спортивних новин на ТРК «Львів». Мої вітання. Визначають найкращих юних плавців Львівщини. Спортсмени із Миколаєва, Трускавця, Дрогобича та Львова змагаються на чемпіонаті області за право виступити на всеукраїнському рівні. Більше про подію знають наші журналісти. Юлія довго чекала на чемпіонат області. І от нарешті, після тривалих тренувань, вона змогла показати, на що здатна. Я попросила, щоб всі за мене вболівали. Я дуже боялася сильно. Я як
приплили, я думала, що я не зможу приплисти. Хвилювання не вплинуло на її результат. Дівчина подолала дистанцію першою. Коли у мене було тренування, я трошки погано приплила. І я боялася, щоб тут ще гірше не приплисти. Більш впевнено почуває себе на цих змаганнях чотириразовий чемпіон України Маркіян. Він хоче здобути цей титул і вп'яте, тому першість області для нього важливий етап підготовки перед всеукраїнськими запливами у червні. Хлопець добре знає, над чим йому ще варто попрацювати, щоб добитися потрібного результату. Найбільше я зараз працював над поворотами, напевно. Так. Повороти трохи, не дуже роблю. Добре. Ну і база. На чемпіонаті області визначать найкращих із більш ніж 140 юних плавців Львівщини. Тут вони змагаються на всіх олімпійських дистанціях, крім найдовших – 800 та 1500 метрів. Усіх учасників поділяють на дві вікові групи. Це дві юнацькі групи, які це 2005 і молодші, і 2003 і молодші. Із цієї маси народу спортсменів повинно відібратися 12 чоловік, які будуть захищати честь міста Львова і Львівської області. Із учасників буде визначено 12 найкращих, які представлять нашу область на чемпіонаті України у червні. Кубок України з тенісу не за горами, тому готуються до нього спортсмени із подвійною завзятістю. Однією з хороших можливостей потренуватись перед серйозними змаганнями був відкритий Кубок Львівської області з тенісу. Більше про нього знають наші журналісти. На відкритий Кубок Львівщини з тенісу приїхали учасники з 9 областей. Так вони готуються до Кубку України, що менш ніж за тиждень відбудеться у Києві. Приємно, що приїхали тенісисти з Харкова, Одеси, Києва, Чернівців, Черкас, ну, інших міст багато і рівень дуже високий. Крім дорослих, змагаються до 12 років, також першої категорії турніри, які по дорослим, і регіональний турнір до 10 років проходить серед юнаків та дівчат. Найцікавішою була боротьба серед дорослих. У цій віковій групі львів'яни здобули першість як серед жінок, де перемогла Анна Мартем'янова, так і серед чоловіків, де найкращим став Роман Бойчук. Конкуренція була достатньо хорошою, були дуже хороші гравці з різних областей нашої держави. Можна сказати, що півфінал і фінал були трішки важчими, ніж попередні кола. Непогана була гра, показував рівень, але деколи підводила техніка, тактика. Роман посилено готується до Кубку України, адже конкуренція там потужна. У минулому році він став чемпіоном, тепер хоче захистити свій титул. Буду їхати на Кубок, я там зараз буду під першим посівом, треба буде захищати титул чемпіона України. Не пасли задніх львів'яни і у віковій категорії до 10 років. Там найкращим серед хлопців став Олександр Дида, а серед дівчат – Анна Бугаєнко. У віковій групі до 12 років – першість за киянами – Мантачем Костянтином та Дар'єю Ясипчук. Децентралізація у спорті. Сьогодні представники Львівської обласної державної адміністрації спільно із начальником відділу молоді та спорту України обговорили основні питання, що стосуються розподілу коштів у Львівській області. Відтепер фінансуванням усіх спортивних установ та заходів Львівщини будуть керувати безпосередньо із обласного центру. Говорили й про розподіл цьогорічного бюджету між всіма спортивними федераціями та про допомогу спортсменам з інвалідністю та проблемами зі здоров'ям. Як будуть функціонувати заклади фізичної культури та спорту в умовах децентралізації? Звичайно, це для усіх дуже така болюча тема, тому що не тільки працівників нашої сфери діяльності це непокоїть, а й інших. І тут є свого роду конкуренція в тому, як ми будемо себе почувати в умовах об'єднаних територіальних громад діяльності їхньої. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Гарного вам вечора, сонячних і теплих вихідних. До зустрічі. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».